В ефірі телекомпанії «Круг новини» з оглядом найцікавіших подій на цю годину журналіст інформаційної служби та я, Катерина Філіпова. Вітаю! Сьогодні у випуску ви побачите. На в'їзді до Одеси встановлені карантинні пости для виявлення інфікованих коронавірусом пасажирів і водіїв автотранспорту. Незважаючи на карантин і заборони, багато одеситів продовжують порушувати їх. В Одесі під час карантину повним ходом йде будівництво на морському узбережжі. Станом на 11.00 31 березня в Одеській області підтверджено 11 випадків інфікування коронавірусом. Увечері 30 березня лабораторний центр МОЗ отримав ще два позитивних результати дослідження на COVID-19 в Одеській області. Діагноз підтверджений у жителя села Нерубайське 1960 року народження і одеситки 1947 року народження. Обидва хворих госпіталізовано в Одеську інфекційну лікарню. Всього ж, за станом на ранок 31 березня, 89 жителів Одеської області очікують результати аналізів на коронавірус з вірусологічної лабораторії МОЗ України. 44 з них знаходяться на стаціонарі. За минулу добу до медиків звернулось ще 10 людей з підозрою на коронавірусну інфекцію. Станом на 10.00 30 березня в Одесі попередньо підтверджені 12 випадків захворювання коронавірусу, з них лабораторно 8. У 4 осіб інфікування виявлено з допомогою експрес-тестів. Крім того, стало відомо, що в міській клінічній лікарні номер 1 від пневмонії помер чоловік. Але його на захворюваність коронавірусом не перевіряли. Причину смерті визначають після розтину. З 8 пацієнтів, у яких діагноз підтвердили методом ПЛР, 4 знаходяться в інфекційній лікарні. Ще 4 хворих вдома на самоізоляції. Всього з підозрою на коронавірус в інфекційній лікарні перебувають 38 осіб, ще 84 – вдома. 9 осіб, у яких підозрюють хворобу, повідомили медикам неправильну адресу. Зараз їх розшукує поліція. В Одесі щодня інфікується близько 200 чоловік, кажуть епідеміологи. Вони впевнені, що пік захворюваності припаде на кінець квітня. Згідно з дослідженнями фахівців, в місті вже 2000 хворих. А після активних вихідних на море і в парках ситуація погіршиться. За прогнозами епідеміологів, до початку наступного тижня захворюваність може різко зрости. Прогнози по Одесі мало відрізняються від всеукраїнських. Згідно інфографіці Центру громадського здоров'я України, пік захворюваності чекають на кінець квітня, коли буде від 3,5 до 10 тисяч офіційно підтверджених випадків захворюваності. Поки ж госпіталізації вимагають 5% осіб, в основному люди від 30 до 60 років. На всіх виїздах до Одеси за рішенням обласної державної адміністрації встановлено карантинні пости. Проводиться перевірка пасажирів і водіїв автомобільного транспорту з метою виявлення інфікованих. За інформацією Головного управління Національної поліції в Одеській області, облаштовуються 12 карантинних пунктів на в'їздах в область з боку Миколаївської, Кіровоградської та Винницької областей, ще 11 – на в'їздах безпосередньо в Одесу і 3 – на території Біляївського, Ізмаїльського та Білгород-Дністровського районів. Чергувати на них будуть поліцейські, бійці Національної гвардії і медики. Їх завдання – вибіркова перевірка пасажирів і водіїв автомобілів. Їм будуть вимірювати температуру і нагадувати про правила карантину. Особливу увагу звернуть на машини з іноземними номерами і автобуси. Тих, у кого виявлять підвищену температуру, в місто не пропустять. Ніяких блокпостів немає. Це карантинні пости, які виставлені згідно рішення комісії по техногенній безпеці обласної державної адміністрації, які виставлені в круг міста Одеса та по кордонам Одеської області, які не виходять на межі державного кордону. Встановлення карантинних постів не означає обмеження права громадян на пересування. В'їзд і виїзд з міста залишаються вільними. Кому карантин, а кому й час заробляння грошей? Поки в Україні до 24 квітня оголошено карантин, в Одесі повним ходом йде будівництво на морському узбережжі. Поки багато українців сидять вдома на карантині, деякі підприємці щосили ведуть активну діяльність. На узбережжі від 12 до 16 станції Великого фонтану не припиняються будівельні роботи. Про це на своїй сторінці Фейсбук розповів громадський активіст Владислав Балінський. Техніка працює, будівельна, підрубають склони. От ви бачите машини, які вже загружені ґрунтом. Вон екскаватор, частина машин становиться під загрузку. Таке впечатлення, що чрезвычайная ситуация введена просто для того, чтобы это усложнить жизнь людям. А
олигархи, бизнесмены продолжают вести активный захват земли, застройку и так далее. Вот посмотрите сейчас, во что вообще в принципе превращен этот участок рекреационной зоны. Вот мы сейчас вам покажем. Это граф у моря. Вот ведет сейчас активно строительные работы. Вот Гефест, обводненный участок. Не знаю, что они там насосы будут качать, как они будут откачивать эту воду. Дальше, что это? Магнит, который сдан дом. И вон уже ближе к 15-й Интергалгуд. Господин Зюбик, нардеп, тоже отхватив там громадный участок склона, ведут активно строительные работы. За его словами, съемка проходила 28 березня, в самий розпал карантину на 14-й станції Великого фонтану. Геннадій Труханов з кожним роком стає багатшим, а за документами залишається скромним міським чиновником. Велика власність мера зареєстрована на членів сім'ї. Про це повідомляє інтернет-видання 048. Трудові накопичення сімейства Геннадія Труханова підрахувала електронне видання 048. Основою стала декларація мера за 2019 рік, опублікована на сайті Національного агентства з протидії корупції. Згідно з цим документом, він живе з мамою і разом вони отримали 1,5 мільйона гривень. Дві дочки і колишня дружина в декларації не вказані. В одноосібній власності Труханова тільки квартира на Екатеринській вулиці площею 131 квадратний метр. З лютого 2019 року він здає її швейцарській компанії за 50 тисяч гривень на місяць. А ось в будинку матері площею 252 квадратних метрів на вулиці Шклярука синові належить всього лише третя частина – 29%. Як у пенсіонерки з'явився такий будинок, можна лише здогадуватись. Земельну ділянку площею 681 квадратний метр під цим будинком син в декларації теж записав на маму, хоча за даними Державного земельного кадастру вона належить також і йому. Цей же будинок вказано як юридична адреса ряду компаній його колишньої дружини Тетяни Колтунової. Крім Одеського будинку у мами мера на батьківщині в селі Піщанка Вінницької області є скромний земельний наділ площею 26 тисяч квадратних метрів. Згідно з декларацією, в кінці 2018 року вона купила облігації внутрішнього боргу під 5,4%. За рік прибуток склав 1,048,000 гривень. У той же час скромний чиновник Труханов зберігає готівкою всього 62 тисячі гривень і 13 тисяч доларів. На рахунках мера в різних банках знаходиться 464 тисячі гривень, 2,5 тисячі доларів і 14 тисяч євро. Мама мера Одеси значно багатше сина. У неї готівкою зберігається 1,470,000 гривень та 233 тисячі доларів. Вищий антикорупційний суд вже слухає справу за обвинуваченням Геннадія Труханова у внесенні недостовірної інформації в електронній декларації за 15 і 16 роки. Національне агентство із боротьби з корупцією оцінює приховану власність в 50 мільйонів гривень. Під час обшуку на Елінгу в ангарі для зберігання яхт у Тетяни Колтунової слідчі антикорупційного бюро виявили мішок, де зберігалося 300 тисяч доларів. Пачки скільки? Тисяч 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. То есть около 300 тысяч, правильно? Мы нашли, значит, пакет черного цвета, в котором около 300 тысяч долларов. Як пояснив Геннадій Труханов, гроші ці теж належать його мамі. Слідство вважає показання обвинуваченого обманом. Якщо ж Національне агентство із боротьби з корупцією підрахує все багатство одеського мера, можливо, будуть підстави для нового судового процесу. Священнослужителі Одеської єпархії Української православної церкви здійснили повітряний хресний хід над Одесою. Про це повідомили в прес-службі Одеської єпархії. У повідомленні наголошується, що священники взяли на борт літака Ан-2 Касперівську чудотворну ікону Божої Матері, мощі святого великомученика Пантелеймона Целителя, хрест святого праведного Іони Одеського чудотворця, ікону Божої Матері Цесаріця. За три години було здійснено обліт всіх населених пунктів Одеської єпархії, під час якого невпинно підносилася Богу молитва про помилування нашої батьківщини, про припинення епідемії, про спасіння всіх людей, читалися акафісти і оспівувалися богослужбові піснопіви, повідомляє прес-служба. В Одеській області випав весняний сніг. І хоч кількість опадів невелика, снігу вистачило, щоб прикрасити квіти, які розпустилися.
На півдні Одеської області в останній день березня випав весняний сніг. Фотографії та відео засніжених полів, тюльпанів, ялин і розквітлих гілок дерев опублікували в соцмережах жителі регіону. В основному снігом про себе нагадала зима Болграду, Ізмаїлу, Кілії та Вілкову. Нагадаємо, що минула зима була аномально теплою, так і не порадувавши жителів Одеської області повноцінним снігом та морозами. Відзначимо, що 31 березня на всій території Одеської області температура повітря знизилася до нуля, плюс 3 градуси тепла. За даними синоптика, сніг можна очікувати не тільки в області, а й у місті. Однак прохолодно буде тільки пару днів. Вже з 2 квітня почнеться потепління. В Одеському зоопарку весняний бейбі-бум. Співробітники звіринцю, який на час карантину закрився для відвідувачів, фіксують поповнення у звірів і птахів, все знімають і викладають в соцмережі, щоб діти хоча б на фото і відео могли помилуватися тутешніми мешканцями. Про появу на світ нової мешканки зоопарку повідомили на офіційній сторінці комунального закладу Facebook. Дівчинка народилася 15 березня і вже всю позує для фотографів. 28 березня в сільському дворику Одеського зоопарку народився камерунський козеня. Поки що він весь час знаходиться поруч із мамою, але вже зовсім скоро йому можна буде гратися зі своїми старшими товаришами. Крім цього, в звірінці вже народилася понад 10 козенят, велика частина з яких – потомство бурхського козла Кузьмича. Зазвичай підопічні зоопарку починають приносити потомство в лютому, але в цьому році стартували у січні. Всередині квітня потомство повинні принести козулі, баклани, фазани, лелеки, ястреби, сови і павучі. Муфлони, носухи, дикобрази, європейська і біла лані також чекають поповнення. Ну а у вересні традиційно в рамках конкурсу «Дай ім'я малюку» городяни зможуть придумати дитинчам ім'я. Наш випуск новин добіг кінця. Далі інформація синоптиків про погоду. А я нагадую, що новини телекомпанії «Круг» завжди доступні онлайн за адресою krug.com.ua. Якщо ви стали свідками резонансних подій, інформуйте наших журналістів. Про все важливе і цікаве повідомляйте до редакції за номером телефону 34 20076. Усього найкращого. До зустрічі в ефірі. За прогнозом гідрометцентру Чорного та Азовського морів, 1 квітня в Одесі змінна хмарність, без опадів. Вітер північний 4-9 метрів на секунду. Температура вночі 0-2 тепла, в день 5-6 градусів тепла.